Друзі, всім привіт! Я радий сьогодні зняти другу частину похід за грибами, за білими грибами. Так як почався хороший дощик, сонечко, і почався у нас сезон грибів, так як довгий час грибів у нас не було. Сьогодні я хочу вам показати, що я зміг знайти, порадувати вас і себе, що за гриби будуть у нас, які гриби і як вони ростуть. Тому всім гарного перегляду і поїхали шукати гриби. Друзі, от я і знайшов першого грибика. Такий от красавчик. Ой, мілочок. Вот. Дивись, яка лапочка. Чистенький, біленький. Зараз будемо шукати далі. Може тут є більше. А як нема, підемо шукати далі. Друзі, подивіться на цей горбичок на рівній площині. І скажіть мені, як ви думаєте, що там є? Обично у нас в букових лісах тут ростуть ось такі красавчики. Подивіться, який він біленький. Білий-білий, як сніг. Подивіться на нього. Подивіться, який лиш красивий. Та красота. Він вже і навіть не маленький. Такий середнячок. Чистенький-чистенький. Чим би побільше таких. Хоч довгий час у нас і не було грибиків. Ми раді цим дуже. Недалеко, друзі, від того грибика першого я знайшов ще одну. Ви пам'ятаєте, той був біленький. Дивіться, який це красивий. Вони всі невеличкі, молоденькі. Ось. А красивий, скажіть. Душа радіє, серце співає. А ну подивіться, хто у нас тут заховався. Опа! Сівний красавчик. Який красивий, правда? Біленький. Бачу, що можна знайти, лише людей дуже багато пройшло. І вже великі гриби точно позбирали. Так це вже темніє в лісі. Уже і тяжко побачити щось. Але десь заховані тако в листю можна ще й знайти. Тому будемо шукати далі. От подивіться, що можна знайти. От вроді рівне все. Лися. І маленький горбичок під патичком. Маленький горбичок під патичком. А під тим патичком під листям захований грибик. Ось так наші грибочки ховаються. Їх навіть не виднося. Треба дуже гарно придивлятися, щоб побачити їх. Друзі, подивіться, якого я красавчика знайшов. Ух ти. Да. Оце красота, правда? Ж подивіться, який він красивий. Яка шапочка. Бачите, з одного боку біла шапочка, а з другого боку коричнева шапочка. Я чую, що дощик нас хоче зігнати, почався дощик. Але я постараюся все-таки знімати. Будемо сидіти і в дощик. Я перше знайшов того грибика, попереднього. А коло нього, коли йшов класти його в сумку, дивіться, знайшов. Ось такого грибика. І він на стежці. Бачите, то стежка збоку. І це грибик біля самої стежки. А той знайшов чуть-чуть збоку, ось там. За цими корчиками. І я перше тут пройшов, я його не бачу. Коли я того замітив, того має краще виднося було. То я там знайшов. А коли йшов вже до сумки, знайшов ось такого красавчика. І бачите, теж у нього шапочка біла. З одної сторони.
Так виглядає, от він повністю білий. А з цієї сторони виглядає коричневий. Красивий, правда? Здесь я випорпав ще одного грибика. Такого білого. Маленький. Ну, бачите, такий як на палець, він не дуже аж такий великий. Ну, красивий. Для рахунку піде. Йдемо шукати тут ще. Бо це три грибики я вже знайшов на невеликому кусочку. Тут знайшов ще один горбик на рівні між п'ятачками. Тут грибик. Та як і попередній. Він невеличкий. Но коло нього був ось такий грибик. Цей вже трохи більший. Ну, от такі два грибики. Красиві. І бачите, яка різниця? Один коричневий, другий білий. Коричневий він був на сонечку зразу, а білий був під листям. Він не встиг загоріти. Моряцький загар. Ну от знайшов. Дивіться ще яку красоту. Ви бачите? Два прикувачі. От які красавчики. Красиві, теж невеликі, але дуже гарні. Дивіться, яких я двох ще красавчики знайшов. Бачите? Два біленькі, вони були заховані під листям. Я їх вишпортав звідти. Уже темніє в лісі. Думаю, що скоро ми будемо нашу охоту за грибами закінчувати. Але ще пошукаємо трошки. От, друзі, знайшов ще такого красавчика в корочках. Ой, чуть не вештик. От такого. Який красавчик. І ось тут, я думаю, що є ще один красавчик. О. Ось такі два хлопчики-горобчики. Будемо зараз ще шукати тут. Може, ще таких знайдемо. Знайшов ще одного малюка. Заховався під крачком. Дивіться, який красавчик. Малиш, чекай, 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 чекай. О! Бачите, який красивий. Дощик намочив шапочку, блистить. Це вже має більше, ніж ті попередні. Тому що великі гриби позбирали, лишилися самі маленькі. Ну, нам подобається і таке. Ну, от, друзі, знайшов я ще два грибики. Ой, грибку зараз. От, один грибик на бережку біля травички. Що ще одного маленького. Знаєте, вони були разом. От, друзі, знайшов я таке містечко, де знайшов я одного грибика. Бачите, як красавчик. Недалеко від нього. Зразу знайшов я другого грибика. Такого біленького. Ну, два їх таких. І недалеко від цих двох знайшов ще одного рибика. Третього.
Ось такого. Красиві. Не знаю, зараз подивлюся, пошукаю, що може ще знайду. Ну, ось такі три грибки знайшов я на одному містечку. А подивіться на цього красавчика. Ода. Це красота. І подивіться, який це милий, який це красивий. Не правда красивий? Красота. Красота неописана. Дивіться на цю красоту. Які малюсенькі. Дивіться, який молоденький. Який він красивий. На вулиці вже темніє. А ми грибки все знаходимо. Дивіться, такий два знайшов тепер. Ой. О. Ну правда красиві. Які молодесенькі, свіженькі. Це все наші. І я радію. І надіюся, ви радієте разом зі мною. А подивіться на цього красавчика, який заховався у нас в жильничку. В жильничку. Подивіться, який лапчик. Яка красота. Оце солдат. Ось так. Побільше би таких грибиків. Подивіться, ми вже зібралися додому. А тут знайшов у хлопчика листежки. Ось такого коржичного, темного красавчика. Такий мощний. Шапка така чиста. Воно. Красавчик. Люблю такі темні. Ну що ж, друзі, наш похід за грибами буде закінчуватися, так як вже темніє в лісі. І нам час іти вже додому. Я назбирав 27 грибів. Я дуже радий те, що знайшов, тому що довгий час я не був в лісі, не було можливості і не було грибів. Тому дякувати їй за це. Дякую всім, хто був з нами, хто підтримував переглядами даних грибів, по знаходженню їх. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб бачити слідуючі відео, які ми будемо знімати, походи по гриби і, ну, і багато іншого. З вами був Толян, канал Селянин. Всім пока! Thank you.